Путін скасував міжнародний договір з ядерних випробувань і вже навіть провів перші із них. Щоправда, невдало. Чим відповідатиме Захід в разі удару Росією зброєю масового знищення? Та які наративи готують кремлівські пропагандисти, щоб виправдати удар? Поговоримо про це просто зараз на каналі «Сій час». В студії Софія Кожевник і далі найцікавіше. Путін підписав закон, що відкликає ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. А відповідний законопроєкт Державна Дума РФ ухвалила ще у середині жовтня. Наприкінці місяця його погодила Рада Федерації. Тоді ж Росія пропрацювала ядерний удар у відповідь на потенційний удар противника. І пройшов він прямо за російськими стандартами. Москва провела випробування ядерних носіїв. Невдало. Про це повідомляється в українській розвідці. За інформацією ГУР, наприкінці жовтня і на початку листопада тестували ракети «Ярс» і «Булава». Першу запустили із космодрому «Плясецьк» по цілі на Камчатському полігоні. Проте вона збилася з курсу. А останню запустили з підводного ракетного крейсера «Борей». І та засвідчила свою ненадійність. Тим часом Захід готує відповідь на випадок, якщо Росія осмілиться завдати тактичного ядерного удару по Україні. Як повідомив Financial Times, США, Великобританія та Франція пообіцяли Кремлю відповісти звичайним озброєнням. Видання додає, що навіть Китай, який зазвичай обережно підтримував Росію, попередив РФ про наслідки у разі удару ще в березні цього року під час зустрічі лідерів обох країн. І не сплять російські пропагандисти. Вони готують свої виправдання для можливого ядерного удару. А відтак Сергій Марков в своєму телеграмі фантазує про якийсь ядерний тероризм зі сторони України в районі ЗС. Нібито там ЗСУ навмисне ведуть бойові дії, щоб створити ризики удару. Навіть порахував американські F-16 в Україні, яких поки що у нас немає. Марков каже, що саме цими винищувачами українці будуть бомбіть росіян ядерною зброєю. Міг би вже й сказати, де у нас ядерка, бо нам і самим дуже цікаво. Та головний козир у руках США, за думкою американського видання Newsweek, це бомба B-61-13. За їх даними, Пентагон розробляє нову бомбу B-61-13. Вона може завдавати Москві істотних збитків у разі удару по місту. За їх приблизними підрахунками, на момент удару загине щонайменше 300 тисяч людей, а ще 800 тисяч будуть поранені. Здається, США та Росія почали мірятися ядерними силами. Чи наважиться Кремль на ядерний крок першими, маючи під боком з кращою зброєю та економікою Штати? Питання риторичне. А що ви думаєте з цього приводу? Чи зробить РФ перший крок для початку Третьої світової? Діліться своїми думками у коментарях. Якщо ж вам сподобався цей випуск, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку.